гарна машина. Вона в нас нова. Ми ще ні разу на ній не їздили, але вона нам вже дуже подобається. Її можна добре ховати. Взагалі просто кайф. Так, ну давай, спробуй. Треба тільки кудись примадити. Проти танкісти – самі трусливі війська. Ніхто так не ховається, як ми. Мастера з маскировки. Ні по кому так не стріляють, як там угол. Ровный его обрезай? Да ровный обрезай, нам байдуже. Так, может взять его отпереть и так тряпочкой? Да, да. Давай. Не, не треба. Все зайве. Или хотя бы, да, влажной тряпкой. Немножко прорезала. Лишачок, да? Ну да, лишачок. А, я, мабуть, тут не буду. Не, ну тут теж. Так вот, надо открывать. Да, конечно. Хотя он будет открываться. Можешь что-то до конца его подвигать. Супер. Вночі вийдете салюти побачите. Он на той куток у нас ворог. Раніше ворог у нас і був з цієї сторони, вже нема. Да, тепер на той куток у нас ворог. Нам просто треба машина для того, щоб під'їжджати до позиції. Вона повинна бути якнайменш помітна. У нас кожного разу все складніше і складніші умови. Тобто, я казала, тоді ми вільно заїхали, наприклад, на цю ферму. А тепер кудись заїжджати вільно, ну, слідкую, дуже слідкую. Тобто всі ці посадочки, з яких є пряма видимість для нашої там стогни, да, за ними всім йде дуже серйозне слідкування, десь пряма видимість, десь постійно висять коптери. Я якось була, ми шукали вікно між коптерами, щоб виїхати на позицію. В один момент, щоб ви розуміли, над одним квадратом, тобто квадратом, да, який от з один орлан, да, він цей квадрат, це 5 на 5 кілометрів спостерігає, висіло 7 орланів. Як? Над одним квадратом 7 орланів. Тобто у нас навіть зараз така ситуація, і раніше ми доїжджали до позиції від початку, потім ми стали ходити пішки, тобто машина десь ховається, ми стугни на себе вішаємо і йдемо там 2 кілометри пішки до позиції. Логіка була така, що машини розстрілювали, помічали, да, коректування на них, артилерії наводилося, а прості військові не цікавили. Да? Тобто пішечки ми могли пройти. І на розвідку так само вільно ходили. Тобто машина кудись підвезла, а далі ми цілий день десь там бродимо. Тобто йде в посадку три людини, більше ми не ходили. Ну кого можуть зацікавити три людини? Тепер ситуація геть змінилася. Але все так поступово ставало все гірше і гірше. Спочатку почали полювати за людьми. Тобто в нас був досить такий жорсткий момент, коли по нас коректували артилерію. Тобто ми йшли на розвідку, та, летіло БПЛА, ми кілька разів його чули, ховалися в кущики, але потім якось залишалися там останні там, декілька сот метрів до нашої машини. І працювала ворожа арта, але вона працювала по сусідньому селу. Бо через нас все прилітало в сусіднє село, ми вже такі спокійні вийшли на дорогу, бо нам попереду ще було заміновано, нам треба було обхідну стежку побачити, вже темніло. Ми вийшли вже просто так на дорогу, вільно собі йдемо, арта працює ворожа через нас по далекому селу, і тут бець починає падати по нас. Тобто вони відкоригували арту від села на нас, на трьох людей. Нам тоді просто пощастило. Просто пощастило, я так до сих пір не можу зрозуміти, чого якийсь момент нас перестало накривати, хоча накривало вже просто по нас, в якийсь момент відміни бруствір дороги нас захистив, осколки над головою пролітали.
в якийсь момент ми просто вчасно відповзли під інший кущик, а в той прилетіло. Але так ховатися, ну таке везіння не могло довго, тим паче, коли по тобі коректують. Чомусь вони перестали. От якось нам так пощастило. Але після того стало зрозуміло, що вже навіть і не походиш. А зараз ситуація ще гірша стала. Сюди навезли дуже багато боєприпасів, і вони вже навіть не по людях коректують вогонь, а по посадках пустих. Тобто от є така окрема посадка, яку вони вважають, що там є пряма видимість на частину села. Треба її спалити. Тобто є там хто, нема там кого, засипається касетними. В основному так, ну, ми потерпаємо, ми боїмося касетних, бо в принципі міни це дрібниця порівнюючи з касетними для нас, тим паче, що ми тут давно, у нас є мережа окопів. В окопах мін можна не боятися, а от касетні да, нас зараз достають. І ми зараз шукаємо ці моменти, яким би чином знову-таки виїжджати на позиції. Є знову така теорія, позаяк зараз іти довго, тобто чим більше час ризику, чим більше ризик, так? Тобто треба зменшити час ризику. Ми знову вже зараз шукаємо, як під'їжджати на машинах. Але машина повинна бути якомога менш помітна. Тобто ми вже перестали ходити пішки. Спочатку ми почали ходити пішки, тому що це було менш ризиковано, а тепер ми перестали ходити пішки, тому що це виявилося, що машиною менш ризиковано під'їжджати. Ось така от ситуація у нас. Ну, постійно щось придумуємо, ми в русі. Доволі таки, в принципі, креативні. Наше головне завдання – сховатися. Рима, ну-ка наведи порядок. Али, куда ты пошла? Еще один кот. Тобто стільки осколочків і жодне вухівсько. Як так може бути? Я до сих пір не розумію. У нас ця машина постійно потрапляє під обстріл. Тобто у нас, от зараз ми міняємо автопарк, да? У нас от весь цей час було два пікапи. Цей пікап і там ще стоїть і Ісуза. Ісузу ми зараз віддаємо на бригаду, цю я, мабуть, своєму брату віддаю. І потрапляла сюди міна. Все скло в дріб'язги, шини в дріб'язги. Машина ціла. Да, поміняли скло, поміняли шини. Потім ще раз вона потрапила під обстріл. Ми позичали мінометникам, нам привезли. Повний багажник був просто залитий кров'ю, але вона вивезла поранених і всіх поранених врятували. Потім оце вона під Ізюмом потрапила під обстріл. Знов таки унікально, все скло ціле, машина ціла, всі живі, здорові. І ми ніяк не можемо взагалі зрозуміти, щаслива ця машина чи не щаслива. Другий пікап у нас жодного разу під обстріл не потрапляв. Тільки оця завжди ця. Ну, завжди вона виїжджає і всі цілі. А останній раз вона не доїхала до жодного обстрілу. Тобто була щось, вона почала барахліти і по поганому ґрунту вона не йшла, ну бо дощ був. Я кажу, розвертаємося, ми на цій машині не можемо далі їхати. Тільки розвернулися, а попереду почали на дорогу насипати. Ну, тобто видно, що нас побачили, почали насипати вперед руху, а ми в цей момент зупинилися. Ось так цікаво. Так що така дивна машина. Хоча до них так прив'язуюся, так шкода зараз їх оце міняти. Вони вже як рідні, хоча ці машини, мабуть, по 20 років, ми їх постійно ремонтуємо. У нас тобто ці два пікапи завжди один на ремонті був.
Ну, в принципі, одного вистачало. Не ставте поки на мітлітель, це на сока, бо не ого. Бачимо розрізів. Давай ще раз відчуємо. А чому спочатку хіміотерапія, а потім операція? Вони думають, що хіміотерапія може вилікувати? В тебе дуже зараз серйозна ситуація, з якоїсь сторони не подивись. Треба тобі пошукати допомогу. Слухай, я тобі зараз якихось спонсорів пошукаю. Тому що це все дуже серйозно. Ну, в тебе двоє дітей, чоловік загинув. Я розумію. Давай я не буду говорити для чого. Угу. Фантом, я тільки ще раз хочу. Алло? Це ж підемо за мітлітлію, далі підуть. Ти уявляєш, що виплати і не заплачені, там є певні проблеми. А в неї зараз ще онкологія. Коротше, якась така повна херня. Я тебе хочу дуже попросити. Можеш ти якісь, я зараз гроші кинути на картку? У мене просто зараз картка пуста. Мені зарплата до цієї не прийшла і не маю навіть чим допомогти. Просто за деревом цим, щоб збоку не проглядалося. Ці стільці треба віднести спочатку. Віднеси сюди, на цю сторону. Він вже відстріляний. Просто корпус від ракети. Чуй, дитя у щихла, давай візьмемо незапаковану. Ну, зачем у щихла її? Ну, дитя. Воно вже тут. А, там ще пульт має. А, віднесіть назад, принесіть триногу без цієї штуки, наче знімати. Ми вже зняли. Ви тільки що не зняли? Та гарніш. Ходить туди-сюди. Не тут! За деревом, ховайте! Ви що? Постріл куди? Туди. Я сама с этим разберусь. Есть? А, снимай крышечки? Не знаю. Да лучше. Да, не время. А, травку принеси, чтобы ей видно не было. Я сама, принеси травку, чтобы ей видно не было. Кожен робить своє. Всі ми робили самі. Знайдіть 10 відмінностей.
Питання взагалі, чого принесли пускову без трави? Чого пускову принесли без трави? А це що таке? Оптика, він без трави. А ну на, там не будеш старенький. Вона не повинна тут бути. Я вам просто покажу, як це робиться. Оце так воно працює. Апарат в одному місці, оператор в іншому, в захищеному. Так, да, оце поклади до очі. А то там, де пускова ще одна. Там треба дивитися, щоб стінку не... Я бачу, бачу. Ну, такі гілки заважають. Ми зараз їх зламаємо. Зараз я. Оце знову такий близький зум. Цікаво, що коли ми зараз працюємо, працюємо нам на максимальній дальності. Тобто тут, наприклад, збитий автомобіль на задній весь екран. А коли ми працюємо на максимальній дальності, автомобіль не більше оцього перехрестя. Не зовнішньої частини, а внутрішньої частини. Зовсім манюсінький. Так, оце червона кнопка, це пуск ракети. Спочатку треба включати бойовий режим. Ось у нас пішов бойовий режим включення. Займає кілька секунд. В цьому є знову таки складність. Якщо, наприклад, ти слідкуєш за дорогою, тут раптом з'являється ціль. Треба ще час для того, щоб активізувати бойовий режим. За цей момент, наприклад, ціль може проїхати. Тобто багато нюансів. Тобто треба шукати шматки дороги, де ціль треба буде, ну, наприклад, хай за деревами, але її можна буде бачити трошки раніше, щоб встигнути включити бойовий режим. Постійно тримати на бойовому режимі неможливо, тому що через 40 секунд він сам по собі тухне. Але в поганих умовах бойовий режим треба прогрівати, бо інакше включення відбувається досить довго. Бойовий режим у нас включатися відмовляється, бо в нас немає ракети зараз. Ми замість ракети поставили тубус. Ну і воно нам пише арабською мовою, що не будьте дебілами, вставте спочатку ракету, а потім стріляйте. Щось таке. Якщо бойовий режим включився, я натискаю кнопку. Я їй потрібно затримати пару секунд. Вона тільки тоді пуститься ракета. Тобто, якщо я отак от зробила, ракета не вилетить. Ну, це, я так розумію, зроблено від випадкових пусків. Хоча, знов таки, випадковий пуск – це важко, тому що треба включити бойовий режим. У мене були такі випадки, коли ракета, від ракети треба знаходитися на відстані, ну якщо вона от прямо на тебе зад націлений, від ракети треба знаходитися на відстані мінімум 20 метрів. А були у нас такі випадки, коли наш окоп оператора, а попереду, от буквально попереду нами стоїть стугнаша і націлена на нас. Ну, не зовсім, вона ж трошки-трошки збоку, але коли вона стріляє, гілки летять, дерева ламаються, тому це, в принципі, саме глупство. Так, знаходиться біля ракети, навіть хоча ми так трохи в окопчики заглиблені. Так, трошечки ми все-таки зробили, що вихід йшов в бік від окопу, і все одно, коли стріляли, робили так. Натискаємо кнопку, присіли.
вона шурк над головою, страшний гуркіт. Тому ми називаємо її дракон. І тоді вже встаємо. Ціль далеко, там 4 кілометри було, є достатньо часу, щоб навестися. Хоча, звичайно, з такими перепадами це теж треба не дьорнутися. Бо під час пуску ракет джойстик ми не тримали, а варто його утримувати. Я от зараз покажу. Ось, наприклад, якщо у нас тут щось їде. До речі, я сподівалася, що у нас тут щось буде їхати, але руху у нас тут не дуже. Ракета поки летить, я повинна перехрестям тримати на цілі. Ось я там веду, да? Там машина їде, чи там БМП їде, я веду. При великій швидкості, збільшення швидкості, набагато важче маніпулювати, чим жостиком. І тому, чим більше швидкості, чим важче попасти. Тобто це от, воно ведеться стало. От я веду, видно, що швидкість однакова. Насправді ж транспортні засоби то пригальмовують, то пришвидшуються. Я втрачаю ціль, які швидші прискорення, я можу її перелетіти, а якщо я якось швидше дьорнусь, у мене влітає ракета. Тому тут треба дуже мати серйозні навички роботи з цим жойстиком. Тому дуже важливо, щоб оператор, грубо кажучи, жив якомога довше. Чим більше оператор зробив пусків, чим він вправніший. Оператор-новачок от може посперечатися. Знайдіть мені хоч одного новачка, який з першого пострілу влучив по цілі, яка рухається. Зазвичай новачку треба стріляти в ціль нерухому, щоб бути певність. Бо якщо він буде стріляти в ціль, яку рухається і промаже, в нього зникне ця певність в своїх діях. І це буде шкодити наступним діям. Тобто треба бути націленим на успіх. Треба вірити в чудо. Для стугни дуже важливо якраз чудо, тому що багато попадінь, що я дивлюся на відео, які викладаються в інтернеті, вони реально відбулися чудом. От не повинна була попасти ракета. Ну, наприклад, рука в цей момент дьорнулася. Ракета повинна була уйти в небо, а вона уйшла прямо в БМП. Ну, я бачу це, знаєш, там дьоргання, наприклад, цієї руки. Або знову таки, оператор веде ціль і не може він тримати хрестик. Постійно ціль то вискакує, то заскакує, зображення гуляє туди-сюди. Але коли ракета влучає, просто якимось чудом цей хрестик якраз наводиться на ціль. Тому чудо дуже важливо, оператор повинен бути впевненим. І тут також підготовка цих операторів. Я вважаю, що перший постріл повинен бути по нерухомій цілі, щоб у оператора була оця от впевненість в своїх діях. І взагалі, чим більше настріл, чим більше впевненості. Лякає навіть перший виліт ракети. Вона вилітає з шаленим гуркутом, просто шаленим. Такий не в паніки, не знаєш, а що далі з цим робити? Дьогаєш цей жостик, он улетіла, ракета улетіла. Ну, не в таких, звісно, яскравих кольорах, але я... О, машинка поїхала. Да? Ось. Да? Ми тримаємо. От вона зайшла, мій жостик перелетів. Хоча машина їде доволі повільно. Доволі повільно, але ми бачимо, що все-таки жостик скаче туди-сюди, і ціль величезна. А тепер уявімо собі, що знов-таки ця ціль займає тільки відстань цього перехрестя. Тобто, професіоналізм стрілка в цій зброї надзвичайно багато чого важить. У нас ще була така проблема, існують тренажери. Але позаяк війна, ні на яких тренажерах ми руку не набили. На вільно проїжджаючій техніці ми теж руку не набили. Ми постійно знаходимося на фронті, там, де техніка не їздить. Ну, на якій просто можна було б набивати руку супроводженням. Ну, скажімо так, бувають ще такі цікаві невдачі. Ти бачиш, що ти попав, а техніка продовжує їхати. І дуже-дуже образливо, надзвичайно образливо. Тобто позиція зайнята, ворог вислідкували, попали. А вона якимось чином тільки пошкоджена їде, в принципі результат роботи невідомий. У мене було БТР, таке було гарне чітке попадіння, на неймовірній дальності, там було 5200. Поїхав. Далі, правда, він дуже димів, було видно, що між деревами він димить, і дим іде там, ну, дуже сильний.
дуже сильний. Сподіваюся, що він далеко не поїхав. Але такого чіткого підтвердження, що знищена техніка, відповідно, немає. Але це ж треба розуміти, що це саме і з нашої сторони буває. От у нас, наприклад, в танк попала ворожа ракета. Причому таке було падіння, ну, хрестоматійне. По башті ракета ця ушла. Всі живі, всі здорові, і танк цілий. Ми так до сих пір не зрозуміємо, чому ракета не спрацювала. Як треба. Там динамічний захист відлетів. Ну, не те, що ми не розуміємо, ми дуже щасливі, да? Але такі теж утречі бувають. У мене був випадок цікавий. Я підстрелила БМП. І ось стоїть це БМП і навіть не димить. Правда, і не їде. Ну і не димить. Ціле цільохіньке. Я взагалі не розумію, що відбувається. А треба було тікати, бо по нас вже пішла ответка. І я така дуже розстроєна. Уїжджаю вже, ми виїжджаємо геть. І тут мені дзвонить розвідка, в них там СПшка недалеко стояла. Вони кажуть, тут взагалі чудеса відбуваються. Тут приїхав танк за твоїм БМП, підчепив його, як його потяг, як БМП розгорілося і здетонувало, що танк панічно потім тікав. То я думаю, що навіть якісь зовнішні обладнання танку навіть пошкодили, бо там від танку дещо вже летіло, від тої детонації. Але, тобто так веде себе комутивна ракета. Вона півгодини ніяким чином не проявлялася. А от через півгодини БМП загорілося і БК здетонував. Тому в нас, я й кажу, бо я навіть не можу сказати, скільки в нас підбито, бо ми не бачимо результати своєї роботи дуже часто. Пішов вистріл, ми бачимо, що попадання там, де треба, а далі зазвичай ми тікаємо, тому що після вистрілу треба якомога швидше, якщо не втекти, то хоча б забратися з цих сугну. Ми її забираємо в окоп і сидимо з нею в обнімкою в окопі. А щось в цей момент, ну, побачити на дальності 5 кілометрів, і в принципі не можна вилазити напередок, бо побачить людину, почнеться обстріл, ну, не маємо можливості. Ось така у нас хороша штучка. Перші наші роботи були найбільш ефективні, що вони все одно не розуміли, що це стріляє з тугна. Ми перехоплювали ворожі розмови, і після знищення техніки, там була така цікава, я можу її переслати, таке цікаве перехоплення. Там ворог жалівся на те, що село навпроти них, ну, зайшли наші війська, і що проти них працювало два танка і два БМП. Тобто нас вирішили, що ми два танка і два БМП. І наскільки зрозуміло, ми тоді підстрелили, як потім стало зрозуміло, ми ж тоді ще підстрелили командира на БМП, але він вижив, тому що кумулятивний снаряд, ну, вони сиділи на броні, вони улетіли. Але була у нас такий, скажімо, такий успіх. Так що це була не одна стугна, як виявилося, а два БМП і два танка. І намагалися якомога довше підтримувати ці казки, да, що тут нас нема, ну, але, на жаль, все проявляється. В принципі, я так розумію, проявили нас наші колеги з іншого берега. Ми дуже довго нічого не виставляли, нічого про себе не говорили. А колеги з іншого берега виставили відео успішної стрільби, і все, вони вже знали, що тут працює стугна. Тому що, в принципі, прив'язатися до відео, де воно зроблено, не важко. Знають, де стоять колеги, да, знають, де вони працюють. Те, що це саме те село, що відбулося. І пішло полювання на стугну. От реально пішло полювання на стугну. І дізналися і наш позивний. І був у нас такий випадок, коли була передача по рації, що там прибув дракон в одну школу. І потім цю школу просто рівняли з лицем землі. Так що до того, як нас не знали, взагалі було чудо. Після того, як нас дізналися, стало важко, а потім ми вже стали менше цікаві. Я кажу, наші перемоги перехопили танки. Тобто спочатку ми тут були ефективні на двох сторонах річки, а потім ми стали неефективні, тому що проти нас вже страхуються. Проти нас страхуватися дуже просто, не виїжджати на відкриті участки. Не виїжджати на участки прямої видимості з цього берега, наприклад, так? Тому ми перестали, в принципі, бути ефективні, що можемо, то робимо. Не з такими успіхами, як було на початку. Ну, ініціативу перебрали танки, і взагалі танк виявився для мене відкриття, наскільки це класна зброя. Бо я ж в армії з 23 лютого підписала контракт, так? Тобто в мене такого бойового досвіду, це оця от війна.
І коли ми стояли під Броварами і стріляли там танки, було враження, що танк це якась взагалі хер повна, що це якийсь гробик на колесиках, вони так гарно горіли. Тобто навіщо це взагалі потрібно, якщо так гарно в нього стріляти, воно так гарно горить. І, чесно кажучи, в мене була така думка, що вже танки своє віджили, да? Тобто це колишня там епоха. Тут я прийшла зовсім до іншого розуміння, що танки це взагалі саме краще, що тільки може бути. Саме краще, тому що прямою наводкою вони стріляють краще, ніж наші ракетні комплекси. В них і дальність більша, і потужність снаряду більша, і летить швидше. Тобто ми в дуелі проти танка програємо. Танковий снаряд у нас долетить швидше, ніж наша ракета до нього. Ховаються вони, до речі, також просто прекрасно. Не можна сказати, що танк це якась така, його завжди побачиш і його завжди знищиш. Вони ж дуже вільно заїжджають в посадки, ламаючи дерева. Не треба їм нічого підготовувати. Вони заїхали і сховалися. Як посадка густа, то їх попробуй навіть побачи. Сховалися і собі там чатують, що їм потрібно роблять. Але відкрита, ну, пряма стрільба зараз майже не використовується, знов-таки в армії все одно це небезпечно, щоб нарватися на вороже ПТРК. Але із закритих позицій, як артилерія навісом, вони офігезно стріляють. Просто у нас настільки майстерні танкісти, що вони, в принципі, от я сама була свідком, от цього спостерігала, так? Тобто у нас була операція, ми знали, що за посадкою через кожних 50 метрів стоять БМП. Я могла бачити тільки дорогу перед цією посадкою. БМП я не могла бачити, їх прикривав бруствір дороги і прикривала посадка. І в мене було завдання, що якщо вони будуть виїжджати, я їх стріляю. Да? А в цей момент їх там стріляють танки. Тому що що там, танковому снаряду перелетіти і бруствір, і посадка, ні проблема по навісній траєкторії. Я сама спостерігала, як з третього снаряду попадали в БМП танки. Із закритих позицій на відстані 7 тисяч метрів. Тобто для мене це, наприклад, далеко, да? В мене там мінімум 5. І в мене є ці відео, я тільки коментую. Я бачу, як залітає снаряд, як там палахує БМП, я все це в мене. Я тільки коментую, молодці хлопці. На тій своїй позиції мені тільки вдалося з самого початку, що перед тим, як почали працювати танки, щось підстрелити. Я не знаю, що це. Тобто я бачила тільки башту, але просто по тому, що мені здається башта, я не стріляю, я ніколи не можу бути впевнений, що це я бачу башту, чи це бачу якийсь кущ. Але те, що це все-таки якась башта, мені відкрило, що туди приходили орки і там капашились. Тобто вони там лазили, щось поправляли. І зрештою я дочекалася, коли там зберуться поряд троє, і випустила туди ракету. Ракета влучила куди треба, що там далі, я не знаю. Чесно кажучи, далі по мені пішла дуже серйозна відповідка. Всю мою позицію розпахали мінами, але нас не достали, тому що ми були в окопі. Був такий варіант. Ладно, я зараз буду це все складати. Не виносьте туди. Хай буде під дахом. Давайте тут все таки поставимо, краще біля порогу. А ми два поставимо, краще біля порогу будемо сидіти. У нас тут якраз шикарно, що ми прикриті. Рівняння до середини. Пані лейтенант, вже танковий звод до вашого наказу вище. Вільно. Вільно. Хлопці, у нас сьогодні дуже велике свято. Ви всі пішли на фронт добровольцями. Ви всі пішли в перший день війни.
Хтось почав воювати з першої ночі, хтось приєднався 2-3 дні і тільки через військкомати, які вас затримали. Але ви ті люди, які вийшли відстоювати цю країну, її державність. І хочу сказати, сьогодні у нас перше свято Дня Незалежності. Тому що перший раз, державність країни вже не під загрозою. За всі роки незалежності завжди це було зі страхом втрати країни. Завжди. Оце перше свято, коли немає страху втрати країни. Да, є втрати територіальні. Вони можуть бути більші, можуть бути менше. Така загроза є. Але страху втрати країни вже немає. І вже не буде. Вже ніколи не буде. Тому що саме ви зламали цю ситуацію. Красавчики! Крим! Крим! Давай, іди сюди! Увага! Стріляли. Ви стріляли? Так. Да. Слава Богу, вам спасибо. А то колишкові ви теж упомянули? Це ми теж. Ой, хорошо. Я тоді так крикну, що ж не можна сильно громко кричати, тому що йоки-паки-орки, що ж ходять тварі, кажеш, бля, а радості скільки було.